У пошуках історії на Черкащині стартували дослідження давніх скіфських поселень, що біля річки Тясмин. Разом з археологами копають історії волонтери. Та знахідок, зізнаються пошукачі, поки що мало. Усе тому, що ґрунт із території пам'ятки систематично вивозять і цим руйнують безцінну для істориків місцевість. Мої колеги продовжать. Нині скіфські розкопки у розпалі. Археологи сканують стародавнє поселення Панський острів. Це глечик, йому приблизно 2000 років. Стара кераміка, його робили наші предки. Школяр Сергій на розкопках уперше. Йому вдалося відшукати фрагмент керамічного посуду. Зізнається, у школі неодмінно похизується товаришам історичним літом. В школі я всім буду розказувати, всі мене будуть питати, де ти був, я сказав. В Чигирину їхав на велосипеді, з дядю знайшов кераміку. Взагалі така радість була, що я щось знайшов. Показав, тут нічого нема, але я знайшов. Експедицію до Чигиринщини організували спільно черкаські та столичні археологи. Фахівці переповідають, ця територія багата знахідками від доби неоліту до пізнього середньовіччя. Те, що ми зараз робимо, зачищаємо стінки котлованів. Якщо там бачимо якийсь об'єкт, ми прирізаємо до нього шурф, вибираємо археологічний матеріал, якщо він є. От, все це документується. Пошукачі ретельно переглядають кожен камінчик. Тутешню історію, кажуть фахівці, щитують навіть із ґрунту. Увагу дослідників привертають навіть плями на піску. От це якраз є ознакою того, що це якийсь археологічний об'єкт заглиблений. Зазвичай це або господарча яма, або, судячи за розмірами, можливо, якесь невеличке житло. На скіфському поселенні нині гектари занедбаної території. На землі сліди від важкої техніки і безліч виритих котлованів. Тут вже вибрано тисячі кубометрів піску. Багато цінних знахідок поїхало разом з ними там, в бетономішалки куди-небудь. Я розумію, що цивілізацію не спинити, але цивілізація могла бути цивілізованішою. Тобто спершу розкопки, а тоді, будь ласка. Тим більше, що це пам'ятка, яка охороняється законом формально. На пошуки артефактів бракує рук, тому до наукових розкопок залучають усіх охочих. Історик за освітою Павло тут волонтером. Хлопець намагається щороку допомагати науковцям. Дуже багато людей цікавиться розкопками, дуже-придуже. Мені здається, аби ви тут трошки поїздили, не в таку спеку, то ви побачили, що людей дуже багато. Просто вони не цікавляться законними розкопками. Чорна археологія в нас, на жаль, набагато більше розвинена, ніж археологія нормальна, законна. Після археологічного табору всі знахідки пройдуть повторне дослідження. Потім стануть експонатами археологічних музеїв Черкас або ж столиці. Ірина Малюкова, Вікка новини.